хто зможе отримати допомогу 8 тисяч гривень від держави, як це отримати, розказую у цьому відео, оскільки вже є текст законопроекту. Рекомендую вам переглянути відео до кінця, щоб повністю розібратися у всіх деталях. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю послуги адвоката бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на цьому відео. 24 листопада президент України заявив, що всім підприємцям у зв'язку з карантином виплатять по 8 тисяч гривень. Вже в цей день я в свій телеграм-канал опублікував цю новину, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за всіма цікавими новинами. Вже 26 листопада у Верховну Раду вносять законопроект, який деталізує порядок виплати допомоги 8 тисяч гривень підприємцям, які постраждають у зв'язку з карантином. Саме законопроектом 4489 пропонується здійснювати ці виплати. Посилання на оригінал законопроекту залишу в описі під відео, щоб ви змогли ознайомитись. Також зауважу, що це лише законопроект і деякі нюанси можуть бути змінені. Але зараз спробуємо розібратися те, що є зараз. Законопроект передбачає три види допомоги. Перша – це допомога працівникам, які втратили роботу. Друга – це допомога ФОПам, які втратили роботу. І третя – це допомога юридичним особам, яка спрямована компенсувати ЄСВ за зарплату працівників. Всі види допомоги будуть виплачуватися лише одноразово. Як передбачено проектом закону, за допомогою можна буде звернутися в електронному вигляді через портал «Дія». Це можна буде зробити досить просто, скориставшись електронним підписом. Потрібно буде ввести свої паспортні дані, ідентифікаційний код, ввести номер рахунку в форматі IBAN, вас мають перевірити та за декілька днів надіслати виплату. Тобто звернутися за цією виплатою зможуть працівники, ФОПи та юридичні особи. Як тільки приймуть цей закон, я обов'язково про це напишу в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково слідкуйте. Також в мене є ідея зняти покрокову інструкцію, де я буду транслювати екран і покроково показувати, як отримати допомогу, як на неї податися. Якщо вам би було цікаво таке відео, дайте мені знати, поставте 600 лайків цьому відео. Якщо буде мінімум 600 лайків, я обов'язково в той день, коли виходить закон, зразу знімаю відео і показую, як отримати допомогу. Тепер поговоримо щодо обов'язкових критеріїв, яким ви маєте відповідати, щоб отримати допомогу. Перше та найосновне, у вас мають бути певні види діяльності. Ці види діяльності поділені по блоках. Отримати допомогу зможуть наступні блоки. Це вид діяльності 47, тобто роздрібна торгівля будь-якими товарами, крім автомобілів. Це КВЕДи 55, це тимчасове розміщення, наприклад, для хостелів, готелів. Це КВЕДи 56, якраз ця група використовується ресторанами та кафешками. Також це КВЕД 59-14 для кінотеатрів допомога буде. А також блоки КВЕДів 90 та 93 – це культурні, розважальні та спортивні заклади. Як бачите, перелік КВЕДів поділений по блоках, тобто якщо ваш КВЕД відноситься до одного великого блоку і ви лише здійснюєте якусь частину з цього блоку діяльності, то ви будете претендувати на допомогу. Себе можна перевірити дуже простим способом. Якщо ваш основний КВЕД починається з цифр 47, 55, 56, 90, 93 або ваш КВЕД 59-14 – то тоді ви можете претендувати на виплату. Але це має бути, наголошую, саме основний КВЕД. І цей основний КВЕД має бути вибраний до 31 жовтня. Якщо ви пізніше змінили основний КВЕД, то на виплату ви вже не будете претендувати. Крім того, щоб ваші працівники змогли податися на виплату, треба дотриматися деяких ще додаткових вимог. Зокрема, за третій квартал 2020 року на працівників має бути нараховано ЄСВ. Також працівники мають працювати на повну ставку, не бути паралельно ФОПами або не бути на півставки. Крім того, якщо середня заробітна плата за працівника за останні 3 місяці дорівнювала більше 30 тисяч гривень в місяць, то на виплату такі працівники не зможуть претендувати. Фактично, якщо ви дотримаєтесь всіх вимог закону, то ви, як підприємці або ваші працівники, зможуть отримати виплату. Проте закон також встановлює і відповідальність за подачу неправомірних відомостей про себе. І якщо ви подали неправомірні відомості та отримали виплату, то в такому випадку вас зобов'яжуть повернути виплату у двократному розмірі.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і ви змогли зорієнтуватися, як отримати виплату від держави за карантин у грудні-січні 2020-2021 року. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення за платними послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.